Жінка каже, вони сиділи в погребі, як ці обстріли почули. А я був саме на роботі. Ну як було, часа десь пів четверту, чотири ранку. Ну все, вікна повибивало в котельні, двері повибивало, все повибивало. А як ви врятувались? Ну як я врятувався, бачите який? Вікно мені прямо, я біля котла стояв, вікно мені прямо на голову впало. Розбилося і порізав лоба, все порізав. І... А тут що? І перелом руки. І зложив доктор мені про руку, загіпсував, то все на місці. 18 сьогодні жителів міста знаходяться в лікарні, два в реанімації, але звернулося там біля 30 людей, ну, по різних там причинах. Заклад працює, ми допомогу надаємо. Це при тому, що теж там контурів нема в лікарні, теж пошкодження величезні. Вода є, світло максимально є, хоча там локальне є місця локальне, де відключено. Були аварійні ситуації по деяких ГРС, деяких ГРБ, але зараз відновлюємо газопостачання. Ось двері. Я не знаю, чи вони вигоріли, чи це що воно сталося. Отакі були, а внизу ось що. А дах? А дах там взагалі все пече повністю. Що сарай, що тут, а он все вже пече по хаті, вже все. Це моя мама тут живе. О, мама поїхала просто до дочки. Випадково її не було тут, в хаті. У сорочці родилася, і добре, що не побачила цього всього. 80 років жінці. Мама як чувствувала 80 років? Поїхала до дочки. Ось, пожалуйста, все потолки, все, ось двері повністю, все. Страшне, що робиться. Он кругом стукла, кругом ось, кругом вікна, кругом все, все по цей. Це ж така сила, що навіть потолка. Даже он ці шурупи повилазили. Це така була сила. Нема ніде жодного вікна. А, ні, одне вікно, правда, вціліло. Оце ось вціліло вікно. То всі вибиті, все. Ось валяється все. Даже плитка на грубі і та відвалилася. Це страшно. Я кажу, хожу, а ні до чого руки не. Не знаю. Виросли тут, і дитинство було, і все. Не знаю. Зараз ще та криша тече, як її зробити, дощ іде. Я взагалі не знаю, бо не знаю, що це має бути. Стала без 10:04 і зайшла в туалет. Я з туалету виходжу, то вже, мабуть, було там на 4. І чую, на мене летить стекло з дитячої двері цієї. І то. І я йду в спальню, і таке вогонь, так горить щось все. Я так злякалася, десь стою, і думаю, вже що робити далі. В спальні на лоджі вікна полетіли, в залі дверки просто покорожило їх і стекло побилося. Це вибите стекло, я його видіти не можу, нічого. І воно було, лежало цесь вікно, а мужчина, він мені притулив, закрив, щоб я його не відкривала зовсім, поки його не зремонтують. А коли їх то мені буде ремонтувати, я не знаю. У під'їзді кричали діти і люди кричали, а що сипалося, все таке робилося, що спала, як бахнуло, посипались вазони. Все відкрили, і вогонь пішов, я сіла, не знаю, що, куди бігти і що робити. І чую, стекло летить. То на балконі оце рама така побита, і бокове, балкон застекльоний, то бокове теж вибите. І от зараз боюсь у кімнату зайти, в спальню зайти, і думаю, знати, що має бути знову, куди йти, куди, що робити. Буду закривати балкон, вікна побило і в залі, і коротше, в усіх квартирах. То кончені твари разом з їхнім тим ідіотом.
Вистачить всім плівки? Вистачить? Да. Має вистачити. 1500 квадратних метрів ми провели. Цієї ночі працювали сили ППО. Відбулось успішне збиття всіх ворожих цілей. Але разом з тим, якщо в Хмельницькому районі внаслідок падіння уламків ніяких руйнувань і пошкоджень не відбулось, то в Шепетівському районі збиті цілі впали, внаслідок падіння відбувся вибух, і вибуховою хвилею було пошкоджено дуже багато квартирних будинків, домоволодінь, житлової забудови, об'єкти комунальної власності, школи, садочки. Зараз ми формуємо потребу у будівельних матеріалах. Працюють комісії, які обстежують домоволодіння, різні пошкоджені об'єкти, і всі ці пошкодження будуть відновлені.